Аби зберегти мир та спокій, на території Рівненщини при Рівненській обласній раді створили координаційний штаб. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні президії облради. До складу штабу увійшли керівники правоохоронних органів, силових структур, представники політичних партій та громадських організацій. Голова облради Михайло Кирилов наголошує, що сьогодні найголовнішим завданням є приймати спільні рішення, аби не спровокувати конфлікт. Мова йде про координацію дій між усіма структурами, силовими, військовими, громадськістю, політичними партіями, для того, щоб ми отримали інформацію всі спільні, координували усі дії і приймали спільне рішення щодо ситуації, яка є в Рівненській області. Створити аналогічні координаційні штаби зобов'язали і голів районних рад. Між тим, начальник обласної міліції Дмитро Лазарів повідомив, що на Рівненщині відновили роботу блокпости, працює у посиленому режимі і обласне управління СБУ. Окрім того, підтримали депутати обласної ради і заяви своїх колег з Полтави. В тексті заяви президії Полтавської облради йдеться про категоричне засудження військової агресії з боку Російської Федерації. Серед іншого, депутат Рівненської обласної ради Олег Хомич виступив з ініціативою провести всеукраїнський форум. Щоб уникнути таких речей, які різко дестабілізують ситуацію, нам потрібно сформувати одну спільну позицію між не тільки Західною Україною, а й з Донецьком, з Луганськом, про те, що всі люди одинакові, думають одинаково. Створили координаційний центр по забезпеченню життєдіяльності Рівного і міські депутати. Про це на Народному Вічі заявили секретар Рівнеради Андрій Грещук. Окрім того, він зачитав звернення міських обранців до російськомовного населення України. Рівнерада висловлює підтримку російськомовному населенню України та від імені громади нашого західноукраїнського міста заявляє, що поважає позицію різних за політичними поглядами людей. Звертаємось до політиків та лідерів громадської думки. Закликаємо вас до об'єднання задля збереження цілісності та незалежності України. Окрім того, на Рівненщині не проводять мобілізацію військ. Про це на Народному Вічі заявив керівник міського військового комісаріату Михайло Твердохліб. Втім, за його словами, військовий комісаріат міста приведений в повну бойову готовність. І наразі проводиться уточнення документів плану мобілізації людських та транспортних ресурсів. Якщо ситуація зайде в тупик, і військовий комісаріат буде проводити мобілізацію людських і транспортних ресурсів, то перед всіма вами особисто виступить полковник Твердохліб і доведе наказ про оголошення мобілізації. З оголошенням наказу мобілізації всі військовозобов'язані до 50 років зобов'язані з'явитися на дільниці оповіщення. На теперішній час такої необхідності немає. Втім, до обласного та міського військоматів Рівного відсьогодні вже почали сходитися чоловіки, готові у разі потреби захищати батьківщину від окупантів. Бачачи ситуацію нинішню, яка склалася, я ні одної секунди не вагаючись, прийшов, записався, можливо, я буду корисний для нашої України. Кожен чоловік наш не повинен бути до цього байдужий. І тому я всіх закликаю чоловіків нашого міста прийти в воєнкомат і записатися. Окрім того, військовий комісар Рівного Михайло Твердохліб просить не створювати ажіотаж, а усіх бажаючих записатися, звертатися в дільниці оповіщення, що знаходяться на базі житлово-комунальних підприємств по місцю прописки. Разом з тим, усі військові частини Рівненщини привели у вищі ступені бойової готовності. Про це заявив тимчасово виконувач обов'язків заступника командира оперативного командування «Північ» полковник Володимир Яценчук. Він зауважує, що події, які відбуваються в Криму, військові вважають збройною агресією проти нашої держави. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».